Всім привіт! Сьогодні малюємо емоції. Я намалювала вже заготовки такі. І буду показувати, як я їх роблю. Очі. Два круга. Щічка. Ніс півкруга. Посмішка в сторону. Посмішка. Два зуба. Зрачки, два круга, дві крапочки, бровки здивовані. Це була радість. Далі. Малюємо радість іншу. Бровки, сміх, я би так сказала. Очі сміються заплющеними очима. Ніс півкруга. Рот великий на всі 32. Так. Зубки. Нижні зубки. І показуємо. Далі. Здивування. Два великі очі. Зрачки. Ось такі копійочки. Бровки. Дуже високо і так, як веселка. Так, ротик маленький, кругленький. Ось так. Далі. Сумнів. Одне око буде круге, друге буде, як яєчко, здивоване. Бровки. Так. Такий гачочок. Другий гачочок. Такий здивований. Одинаково постали зрачечки, ці очки. Тут віко. Тут у нас не буде. Носик півкруга. Так. Ротик. Борода. Показую, як я малювала ці всі мордульки. Тому що далі у мене всюди готові вони будуть. Як райдуга. Щось подібне на сердечко, вухо, вухо, раз, два, і чуба йому намалюємо. Далі він буде в нас такий сердитий. Одна полоска, опа, чекайте, мене збилося там. Одна, друга, півкруга, півкруга. Бровки будуть ось такі, тут морщини, так, оченятка по півкруга, далі носик і незадоволене таке от лице і губа. Далі. Страх намалюємо. Коло. Коло. Опа! Я, може, навіть дуже їх високо намалювала. Нічого. Він буде просто інший. Так. Таке нижнє веко. Повіка нижнє. Так. Носик. Ці мімічні такі. Там губи, така кривуля, зуби і губа. Не знаю, наскільки він получився. Так, і давайте зробимо йому брови. Далі. Шок. Око. Око. Так. Вони ось такі, може навіть і не по центру. Повіки. Повіки такі, як синічки. Бровки. Носик. І дивіться, яку я. Ох, ось таку. Він напугався, да? Боїться. Добре. Недовіра. Одне око більше.
а друге око ось таке, як рибка. Брова. Так, такий гачочок. Ця брова буде приподнята. Носик. Так. І отаким червяком. Червячок такий, губи. Так, задумався. А ну, пригадайте, яка у вас міміка, коли ви задумалися. Дивимося, він дивиться куди? В цю сторону, да. Одна прижмурив око, так як стрілочка. Одна бровка нижче, а друга взлетіла наверх. Так. А, ну, може було і... Добре, так, так. Ось так він думає. Ну, не знаю. Давайте я йому ще брови домалюю, щоб він був такий. Так, у нього ідея, озарення, да? Одне око таке, от як прикутничок, можна сказати. Так. Ось так. Одна вище, друга нижче, носик. Так, зуби, язичок, очі. Тут ще в нього, ну, не знаю як, озарення. Можна ще отак зробити, щоб він там такий. Далі. Так, намалюємо такого задоволеного. Спробуємо намалювати. Так. Потім носик. І губи в нього прямо до носа прилипли. Наверх. Нижня губа. Очки, крапочки такі. Так, тут ще в нього віки такі. Чуть-чуть. Брівки. Так, попробуємо намалювати злого. У злого буде так, півкруга. Тут така щука. Друге око буде. Там піднімемо його наверх. Сюди півкруга. Ось так, так зробимо. Брови в нього будуть, давайте намалюємо, а не брови, а ця мишця гордіця по-російськи. Далі, очі злі, да? Ніс. Так. Ну, не знаю, злий, не злий, получився, може, і не злий. Зараз подумаю, якби, може, йому треба було це око зробити менше. Давайте йому зробимо. Ось так. Брови, щоб він був злий. Зуби. Так, тут в руках. І от так. Не бритий такий. Так. Ну, спробуємо намалювати хитрого. У хитрого буде. Так. Він дивиться у цю сторону, щось видумує, одна брівка так, давайте йому
вії доробимо. Так. Ніс. Зуби. Ну, він дивиться сюди, да, коли людина дивиться, вона щось придумує. Зараз я йому брови. Так. Далі. Ще такого намалюємо. Тут брови будуть. Ось так. Ну, не лише мишця гордіця. М'яз гордої людини, так, український. Тут буде ніс. Око. Друге око більше. Так. Іх. Ось такі. Потім такого намалюємо. Одне око. Друге буде трошечки менше. Одна бровка вище, друга нижче. Повіки. Дивиться в сторону. Тобто він нас не обманює, не видумує. Він дивиться в цю сторону. Да? Може він соромиться. Да? Ротик. Ось такий. Так. Взагалі, для чого це? Це може вам завжди у школярів є проблема, як намалювати лице, як виразити емоції. Я ще роблю такі заняття із дітьми-аутистами дошкільного віку, оскільки у них є проблема, вони не вміють виражати свої емоції. Якщо їх можуть навчити там, грати на інструментах, рахувати, ліпити з пластиліном, ну, абсолютно їх можна навчити в цьому і адаптувати до суспільства, то що їх видає, ось туди так рівно, півкруга, півкруга. Що їх видає, то щоб вони вже коли дорослі, да, вроді би інтелект відповідно норми, і там, як кажуть, способності, да, але вони не вміють виражати свої емоції. Тому ми промальовуємо з дітками емоції, потім спробуємо їх відтворити. Да, я прошу, покажи мені такого, такого. І дитина виходить, що він абсолютно не відрізняється від других. Адже аутизм – це не хвороба. Це просто діти розвиваються іншим, ну, якби, іншим способом. Інакше. Вони можуть бути розумніші за своїх однолітків, якщо з ними, звичайно, займатися. Але чому треба малювати? Тому що і іменно емоції. Того, що це їм необхідно в житті. І коли, дійсно, коли ми малюємо, ми спостерігаємо, ми вчимося
Ми вчимо його концентрувати увагу на те, що відбувається. Вони не бачать людські лиця, вони не замічають цього всього, вони все сприймають на слух. Взагалі, я так думаю, що в аутистів завищений якби діапазон слухового регістру. Я теж не знаю, як тут правильно сказати, але вони більше сприймають слухом. А очі і то, що все відбувається, вони, не знаю, я не вмію і малювати, і говорити, ну, це важливо. Можливо, я опишу там в описанні, чому саме так. Але повірте, якщо навіть включати їм це відео, і хай вони просто переглядають, то ви побачите, що ваша дитина, якщо в неї є така проблема, буде звертати більше на лице, концентрувати увагу на емоції людей, які їх оточують, і повірте, це вже провірено, буде все ось таке. Дякую за увагу, можливо, я зроблю ще одне відео, більш зрозуміле. До зустрічі, бажаю всім успіхів!